Слава Україні! Розпочалась 470-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну, не рахуючись із втратами для досягнення своїх цілей. Продовжує застосовувати тактику терору, завдає ударів, здійснює обстріли цивільних об'єктів, зокрема житлових кварталів. Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та 48 авіаційних ударів. Здійснив 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На превеликий жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди. Ймовірні завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишаються дуже високою. Противники надалі зосереджує основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби відбулось 30 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Протягом минулої доби ворог завдав авіаційного удару в районі Стрілечої Харківської області, здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів: Галаганівка, Леонівка, Чернігівської області, Нововасилівка, Волфене, Рожковичі, Вовківка, Яблунівка, Сумської області. А також уди: ветеринарне, гранів, мороховець, тернова, стариця, Вовчанськ, гатище, Покаляне, бударки, землянки, зарубенка, чугунівка та мілове на Харківщині. На Кубінському напрямку протягом доби, що минула, противник завдав авіаційних ударів в районі Кислівки Харківської області та Стельмахівки Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали. Кам'янка, Тополі, Красне Перше, Петроїванівка, Фигулівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Кіндрашівка, Кислівка, та Баївка, Берестове, Харківської області та Новоселівське Луганської області на Лиманському напрямку протягом минулої доби противників безуспішні наступальні дії в районі Веселого Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах: Зарічне, Ямполівка, Білогорівка, Сіверськ, Званівка, Іванодарівка, Спірне, Веселе. Та Никифорівка Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка, Луганської області та Верхньокам'янське, Торське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Оріхово-Василівки, Іванівського та Північного. Успіху не мав. Завдав авіаударів в районах Деліївки та Білої Гори Донецької області від ворожих артилерійських обстрілів. Постраждали Васюківка, Оріхова василівка Григорівка, Богданівка, Іванівське, Ступочки, Олександро Шультине, Біла Гора, Торецьк, Північне, Донецької області. На Авдіївському напрямку противник здійснив невдалу спробу наступу у напрямку населеного пункту Авдіївка та Первомайське, завдав авіаційних ударів в районі Авдіївки, здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Бердичі, Степове, Авдіївка, Первомайське, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка, завдавши йому значних втрат. В той же час ворог завдав авіаційних ударів по Красногорівці, здійснив артилерійські обстріли Українська, Гострого, Максимілянівки, Георгіївки, Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області. На шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Причистівки, Золотої Ниви, Шахтарського, здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Шахтарське, Золота Нива та Времівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії, завдав авіаційних ударів в районах Новополя Донецької області, Ольгівського, Полтавки, Запорізької області, здійснив артилерійський обстріл населених пунктів: Бурлацьке, Новосілка, Новопіль, Тимирівка Донецької області, Ольгівське, Полтавка, Гуляйполе, Чарівне, Білогір'я, Новоандріївка, Щербаки, Степове та Кам'янське Запорізької області. Нікополь Дніпропетровської області, Береслав, Веселе, Токарівка, Садове, Білозерка, Херсонської області та міста Херсон окупанти не були готові до наслідків підриву греблі Каховської ГЕС, зазнали втрат у живій силі, озброєні та військовій техніці. Зокрема, в підрозділах 7-ї десантної штурмової дивізії та 22-го армійського корпусу збройних сил Російської Федерації є травмовані загиблі та зниклі безвісті. Також у вказаних підрозділах втрачено декілька польових складів з боєприпасами та провізією: автомобільну та бронетанкову техніку, інше військове майно. Водночас, 6 червня, відбулася масова евакуація цивільного населення з міста Каховка, під час якої люди використовували власний автомобільний транспорт. Разом з цивільним населенням евакуаційними маршрутами скористались російські окупанти. Під час такого переміщення загарбники використовували місцевих жителів у якості живого щита. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 23 удари по районах зосередження особового складу та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Минулої доби нашими захисниками було знищено 4 ворожих розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 4 пункти управління. 9 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 5 складів боєприпасів, 2 зенітно-ракетних комплекси та 1 радіолокаційну станцію противника. Загалом українські воїни ліквідували 730 російських окупантів, знищили 18 танків, 16 бойових броньованих машин, 28 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 3 засоби ППО, 15 БПЛА оперативно-тактичного рівня – 35 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!